Ти будеш говорити, от візитки знаєш, що мене не, що я не приїхав. Ні, ти не хоч тобі поздоровити. Що ти робиш? Всі ти поїбали розмазати. Це саме м'якше, що можна тобі зробити. Ну тобі тільки школьникове піздить. Бля, що школьникове? Чого ти школьник піздиш? Я б тебе щось би так був би тут нахуй, якби ти не був школьник. Добре. Що ти знаєш? Бля, я на відео знімаю. Куди там їхати? Повертай. До долбини! А. Бачиш? Ха? Бачиш, ма? Добре? Хорошо, ма. Клип нам. Давай. То, блін, для того воно й треба ж. Ай, блядь. Нога, сука. Ха-ха. Сука. В чому прикол? Ха? Вообще. Міша, дорогу! Яп-яп! Блять, сука! Воу! Оп-оп! Дёрт-дёрт, трансфер, квотер! Знаю. Гарний трюк. Привіт, Артем. Що ви там були вже на степапі великому? Ні, то все, я вже перебив. Все? Що там на дертах? Нормально? Я не смог. Виріш руки такі. Перші чи всі? Ні, перші. Які то нормально остальні. Можна приїхати. Перший. Перед ним копатися треба, знаєш? Він длиннее чуть був. А я насос. Та його ж перероблювали. Типа, ну, він ж був типа прольот. А вже зроб, ну, пацани сказали, що дохуя, типу, і перекопали на менший прольот. А потім знову перекопали? Ні, на менший, там 4 десь, походу. Скільки? Там 5, просто. Ну там дровий, там був нормальний перелік. Скільки? 5 гривень. Зараз? Ну, от як був. Всегда кажется, що зараз перелічу щось, знаєш? Да. Тяжело так скорость там подобрати. Приземь резкий. Сложно йде, не смог я відкрити. Куди ви їдете? На скейпарк. На скейпарк? А, зняти відео? Так, там зняти. Просто. Та ми для жесті ще снімемо, там нормальний матеріал. Хоча можна сняти на тому дерті в Москві. Не здесь, в Москві, да. Ну, там снімемо. Повторяється, якщо не хочеш, що повторювати. Так, бля, бо цей спот уже во всіх відео повторюється. Ти наклоняєшся к рулі, фотку. Помню. Ух, блядь, відео 7 минут записуєш. Йоу! Ровненько чуть-чуть. Да, нормально. Садив дві педалі з тормозом! Вау! Садив дві педалі з тормозом! Давай, Мішо! Блядь! Ти... Відео класне. Відео. Ой, бляха. Ух, як класно. Я так захотів, але так класно.
хвост, блядь. Це я того. Мелой! Блин. Ще раз, малой. Два икса ближче сниму. Давай ще раз икса ближче попробую снять. Притих, щоб було видно. Щоб було видно. Ох, це висота, мил! Бля! Дай я тебе ще перехрещу, ще на раз. Гопрохи. Давай, супермен, милый, давай! Давай, Паша, сейчас с эффектом эффектно сниму. Ох ты чё, землёй? Ты что, не снял? Снял. Блин. Хорошо детям смотрелось, дядь. Ты главное ноги расщепирь. О! Сем Алекс, 40-й номер, One Foot Superman, to One Foot. Що, якось навчусь. Що? Дай правий сакіди, щоб підійдуть до нас. По голуби пройшли. Дивись, до холода впало, бачиш? Да? Не бачиш? Встав на голову. Дивись. Чай, які бояться. Дуй, нападає. Алкалера. Дуй, крава. Дуй, тарілка. Це заруба. Вони не можуть такі великі кусок скисти. Ну, вони тільки щипають. Я можу кусок скисти. Дуй, бо зараз три штука, як на чайок нападе. Дуй. Голуб теж так хоче, бачу голуб тут. Є, взяв хліба кубом чи з чаю, що ли? Буханку. Взяв чи що?